відчували терміни, так? Група під група, кільце під кільце, поле під поле. Так? Тобто ми вже розуміємо, що це таке. І я пояснювала, чим під поле, або під група, або під кільце відрізняється просто від підмножини. Так? Має ще щось виконуватися. Ну, зараз ще раз формулюємо це позначення, значення під поле, і поговоримо про те, які бувають під поля, які властивості, як вони пов'язані з основним полем. Перша тема сьогоднішньої лекції – розширення полів. Поле, вибачте, поле це. Так.
Отже, ми всі зі школи знали ці приклади, ми знали, що таке поле, знали, що таке підполе, так на інтуїтивному рівні користувалися принаймні і полями, і підполями, але просто не називали цими словами. Так. А ці поля і підполя відповідні нескінченні. Ми не будемо з ними працювати тільки в якості якоїсь демонстрації до якихось означень. Ми будемо працювати зі скінченими полями, але поки що для скінчених полів ви ще не дуже вмієте будувати поля і підполя ось такого типу. Це буде найближчий час будемо будувати скінчені поля і підполя. Так, загадали. Означення друге. Поле
напишемо твердження, яке ми доведемо на практичному занятті, або ви його доведете самостійно, твердження перше. Прости підколи. Прости підколи. Є простим колом. Просте підколо є простим колом. Ну, насправді це твердження з двох частин. По-перше, треба довести поверхність визначення. Потрібно довести, що ось такий перетин дійсно буде полем. А потім вже треба довести, що це поле буде простим. Що в нього вже не буде ніяких власних. І те доводиться досить просто. Перша частина перевіряється безпосередньо, що там є замкненості, обернення, там нейтральні і так далі. Ну, а друга, дивіться, якщо існує, якщо оце поле отримати таким чином непросте, значить існує в нього деяке нетривіальне підполе, але те нетривіальне підполе буде також і під полем поля F. А тоді воно має війти у цей перетин. І тоді виходить, що ну, виходить суперечність з оцим записом. Ну, до цього ми ще поговоримо. Так, тепер поговоримо теорему. Теорема перша про прості поля і прості підполя. Часто доведеться працювати.
як завгодно, як підмножимо, а m – це просто дерево підмножимо. Окремо взяти елемент. 1, 2, 5, 10. Так, тоді k від m. K від m. Це таке позначення. Це об'єкт, який називається найменше розширення поля K, яке містить множину M. І зараз ми поговоримо, в якому сенсі найменше. Значить, K від M. Найменше розширення поля K, яке містить множину M. Або інколи кажуть, найменше розширення поля K, яке отримано приєднанням до поля K елементів множини M. Найменше розширення поля K, яке отримано приєднанням до поля K множини M. В якому розумінні найменше? Якщо в нас там поле скінчене, то ми ще якось можемо сказати, що воно найменше за кількістю елементів. Якщо поле не скінчене, як ми можемо цю найменшість визначити? Що таке K від M? По-перше, K від M має бути полем, да? Оскільки ми його називаємо найменше розширення. Розширення – це поле. Да? Розширення деякого тут поля – це поле. K від M має бути полем. K від M повинно містити в собі поле K. І K від M повинно містити у собі множину M. Це те, що стосується всіх слів у цьому терміні, крім найменше. От ми написали, які властивості повинно мати K від M. Але отут, у цьому першому пункті, нічого не сказано, в якому розумінні ми розуміємо його найменше. Найменшість ми розуміємо, от я, будь-яке інше поле, яке містить у собі K і яке містить у собі M, воно містить у собі і оце розширення. Другий пункт. Я в дужечках напишу, що означає найменше. Якщо M і поле M, і при цьому L містить у собі K, L містить у собі M, то тоді L містить і все оце розширення K від M. І із таким принципом визначення найменшого об'єкту, що має деякі властивості, ми вже з вами зустрічалися у минулому семестрі, коли ми визначали такий об'єкт, як найменший ідеал, який містить то-то, то-то. Або найменший ідеал, який має таку-то, таку-то властивість. Да? От найменшість, як правило, в таких випадках, от саме так і визначається, що будь-який інший об'єкт, який має ці самі властивості, містить у собі отой об'єкт, який називається найменший. Так.
5F ми можемо так і записати. К – найменше розширення поля К отримано приєднанням елементів Т1, Т2, Т2. Якщо М складається з одного єдиного елементу Т, то розширення поля К отримано приєднанням елементу Т називається просте розширення поля К. І елемент тета називається утворюючим або породжуючим елементом цього розширення. І, будь ласка, не путайте цей термін утворюючий елемент розширення із утворюючим елементом циклічної групи. Тета називається утворюючим елемент розширення. Ну, і зараз ми розглянемо деякі приклади розширення, щоб воно стало зрозумілішим. Так, це все можна отримати? Поки що ми з скінченими проявами не дуже багато прикладів можемо там знайти. Трошки пізніше знайдемо. Ну, попрацюємо з тими полями, які нам знайомі зі школи. Давайте побудуємо розширення найменшого числового поля. Побудуємо яке-небудь розширення поля Q. Давайте, що ми туди приєднаємо? Який елемент? Поле Q є під полем зразу двох відомих нам полів. Які? R і C. Ну, давайте візьмемо який-небудь елемент, який належить R, але не належить Q. Приєднаємо його до поля Q і побудуємо розширення. Подивимось, як же воно буде влаштовано. У нас відповідь є який-небудь елемент. А? Пі. Корінь з двох. Корінь з двох буде краще, так. Буде зрозуміліше. Так, значить, Q під полем Т. І корінь з двох належить Т. Тобто оце наша множина М, яка складається з одного єдиного елементу поля. Ми побудуємо поле К. Це найменше поле, яке містить Q і корінь з двох. Тобто поле, яке отримане з поля Q приєднанням елементу корінь з двох. Які елементи будуть у цьому полі отримані? Ну, давайте думати. Там принаймні повинно бути все поле Q. Там повинен бути елемент корінь із двох. По-перше, гіпотеза. Чи можу я отак написати? Чи можу я написати це? Ні. Чому? Тому що корінь із двох не пара. А? Корінь із двох не пара. Ну, естественно, не поле. І що? Ніколи не говорив, що множество М, яке ми присоединяємо, должно бути поле. Ну, чи можемо поле объединить с... Почему? Потому что это разное число. Почему? У нас было поле, это множество. И мы в это множество добавили еще один элемент. В чем проблема? Поле – это множество. Носитель операции – это множество каких-то элементов. Мы туда добавляем еще один элемент. Что пошло не так? А? Его должен быть обратно. Должен быть обратно. Так, какой у него? По умножению. Ну и по сложению, и по умножению должен быть. Правильно? Ключовий момент – це те, що ми повинні отримати не просто якусь підмножину поля, а ми повинні отримати поле. А для того, щоб отримати поле, нам мало просто додати
до носія один елемент. По-перше, у нас у полі що повинно виконуватись? Замкненість обох операцій. І додавання, і множення. Якщо в нас якийсь елемент А належить К, то вже замкненості А плюс корінність Б у такому випадку у нас не буде. Бо у цьому об'єднанні є А, є корінність двох, але немає елементу вигляду А плюс корінність двох. Тут також немає елементу А помноження на корінність. Я вже не кажу про елемент обернення до корення із двох за додаванням і за множенням. Тобто, який основний висновок з цього треба було зробити? Щоб поле отримане приєднанням до поля К деякої множини не є просто об'єднанням вихідного поля і цієї множини. А от сюди треба ще накидати всі ті елементи, які будуть давати нам замкненість відносно оцього всього, як мінімум ці елементи. Значить, ця гіпотеза невірна. Ну, а як же буде виглядати це поле? Дивіться, оце поле має містити всі елементи вигляду елемент Q плюс корінь із двох. Далі, воно має містити всі елементи вигляду елемент поля Q помножити на корінь із двох. І їх суми також. Тому оце поле K буде мати такий вигляд. А плюс B корінь із двох. Де А, Б належить К. Ось так буде виглядати це розширення. Чому саме так воно буде виглядати? Ну, по-перше, воно повинно, що нам треба довести? Нам треба, як нам довести, що оця дійсно правильна, що дійсно це поле буде виглядати так. Треба довести. Міститься у К. Треба довести, що корінь із двох належить до К. І третє. Треба довести, що якщо L поле, L містить у собі Q, L містить у собі корінь із двох, то тоді L містить у собі К. Для того, щоб стверджувати, що розширення поля раціональних чисел, отримане додаванням елементу 2, має ось такий вигляд, треба довести. Ще треба довести, що це К є полем, звичайно. Що К є полем. Це все ми доведемо на практичному занятті. Доводити це не складно. Поле перевіряється безпосередньо. Замкненості, там і все таке інше, наявності обернення. Ну, можливо, виникнуть аналітичні складнощі при обчисленні обернення. Обернення до елементу такого виду обчислюється дуже схоже на те, як ви обчислювали обернений у полі комплексних чисел. Як знайти обернений до такого елементу? Ну, він повинен мати вигляд одиниця, поділити на осу С. Домножимо чисельники знаменники, спряжемо, розділимо, отримаємо окремо отаку частину і окремо таку частину. Так, ось був перший крик. Ось як називається таке розширення? Отримане додаванням всього одного елемента. Просте розширення. Просте розширення поля К. А яке ми ще знаємо просте розширення, з яким ми вже працювали багато? Яке ще ми знаємо просте розширення якого-небудь поля? Поле комплексних чисел отримане як просте розширення якого поля? Дійсних чисел. До дійсних чисел ми додали один єдиний.
номерів поле дійсних чисел приєднати елемент і, і елементи мають вигляд А плюс Б і, де А і Б є дійсними числами. Це в нас було два приклади простих розширень. Давайте тепер розглянемо приклад розширення, який не є простим. Це можна?